Зранку 6 серпня розпочалося 5-те засідання 6-ї сесії міської ради, на початку якого міським головою було запропоновано додати до порядку денного 5 важливих питань. Депутат Валентина Дернепих зауважила, що доцільно було б попередньо розглянути питання, що вносяться до порядку денного на профільних комісіях, і внесла процедурне питання проголосувати кожне з них окремо. Її підтримали лише 5 колег. Свою думку також висловила і депутат Олена Радченко, яка зауважила, що особи-відповідачі ігнорують засідання профільних комісій, а відтак члени комісії не мають можливості в повній мірі розглянути проекти і їх доводиться відхиляти. Після обговорення пропозицію міського голови все ж підтримало 14 депутатів. Таким чином до порядку денного увійшло 20 питань. У вступній промові міський голова зупинився на болючому питанні наступного опалювального сезону та нової непосильної для міста ціни на газ. Ми вчора мали гарну нагоду поспілкуватися з колегами-мерами з України, з представниками асоціації, які займаються саме напрямком енергоресурсів, теплопостачання. І висновок у всіх один – опалювальний сезон 2021-2022 розпочнеться в жовтні 2021 року і завершиться в листопаді 2021 року. Тому що далі грошей ні в кого не буде. По тим угодам, що запропонували нам всім НАК «Нафтогаз» в вигляді дочірнього підприємства «Нафтогаз Трейдинг», умови оплати такі, що на листопад місяць в кращому випадку вистачить коштів на авансовий платіж, і на цьому вони закінчаться точно. Це точно призведе до підвищення тарифів для всіх категорій по Україні, ну практично в усіх населених пунктах, за виключенням, можливо, там, де є ТЕЦ, є генерація електроенергії, і вони можуть себе унебезпечити від шалених збитків. Всі інші будуть змушені підняти тарифи навіть для населення. Чому я кажу навіть для населення? Тому що тариф на газ для населення в нових договорах є фіксованим. Він складає близько 9 тисяч гривень за тисячу кубів з урахуванням транспортування на весь опалювальний період. Разом з тим тариф для сторонніх споживачів і бюджетних установ, наголошую саме на цьому, є вільним. І сьогодні його прогнозний показник вже 18,5 тисяч за тисячу кубів, а може бути і більше. З урахуванням тих тенденцій зміни цін на світових європейських ринках, які ми бачимо, а в договір забита саме формула ціни на європейських хабах. При таких умовах населення точно не зможе сплачувати в повному обсязі за спожиту теплову енергію. Система пільг і субсидій не забезпечить 100% оплату, і у підприємств така є, просто не буде грошей на сплату за газ. Разом з тим місцеві бюджети, приклад Славутича дуже показовий в цьому випадку, не зможуть дотувати свої комунальні підприємства, підприємства теплокомуненерго, навіть приватні, є і такі по Україні, які приватні теплокомуненерго в житлових комплексах. І там не буде компенсації різниці в тарифах. По одній простій причині. Тому що вартість гігакалорії для бюджетних установ, для муніципальних установ виросте більше, ніж 2 рази. Ми не закладали ці кошти в міський бюджет, і ніхто цього не робив. В січні місяці або в грудні місяці минулого року, коли формувався бюджет міста. Це означає, що нам треба буде вдвічі більше, а то й більше, ніж вдвічі, сплатити за спожиту теплову енергію нашими дитячими садками, школами, лікарнею, об'єктами соціального призначення і всіми іншими. І казати про те, що залишаться кошти, щоб дотувати комунальне підприємство для 100% оплати за газ, відповідно до тих формул, які є, ми не зможемо. Абсолютно ідентична ситуація практично в усіх містах і громадах України. Нагадаю, багато з них розпочинають опалювальний сезон вперше, бо вперше сформовані. І вони взагалі не розуміють, куди вони потрапили і що з ними відбувається. Навіть великі міста, обласні центри не бачать перспективи знайти ресурсу для того, щоб підтримати свої комунальні підприємства і пройти опалювальний сезон вдало. Єдиний вихід можливий – це енергозбереження, це утеплення, заміна мереж, альтернативні джерела опалення, але це все дуже довготривалий процес і довгий шлях. За 2 місяці цього точно ніхто не зробить, на це немає ні ресурсів, ні технічної можливості в жодному місті України.
Тому ситуація вкрай непроста. Ми разом з колегами з інших міст відпрацювали ряд меседжів і проєктів звернень до суду. І будемо рухатись цим шляхом щодо забезпечення вдалого проходження опалювального сезону, гарантованого теплозабезпечення населення України, з урахуванням того, що газ для населення повинен враховувати складову добутку власного газу України. Крім того, просто нереальні умови контракту щодо сплати за газ, за «Нафтогаз Трейдинг» повинні бути змінені. Про це йшлось в меморандумі, який підписаний був ще на початку цього року, коли ми зобов'язались не збільшувати тарифи на теплову енергію при підвищенні ціні на газ. А нагадаю, в лютому вона вже була 9 з копійками тисяч гривень за тисячу кубів при розрахунковій 5-600, якщо не помиляюсь, в тарифі. Тому різниця суттєва. Все це не було враховано. Частково вирішується питання з заблокованими рахунками для ТКЄ, які перебувають в спірних питаннях з «Нафтогазом». Наш випадок трохи унікальний, бо ми є фігурантами процедури провадження банкрутства. У нас є арбітражний керуючий, наші рахунки не заблоковані, але вони регулюються розпорядженням арбітражного керуючого щодо сплати. Якщо ми порушимо умови сплати по договору з «Нафтогаз Трейдинг», вони мають право в безспірному порядку списати кошти з рахунку нашого підприємства теплопостачальної організації. Зрозуміло, що після цього грошей навіть на електроенергію просто не залишиться. Я вже не кажу за заробітну плату і інші платежі. Тому ситуація вкрай напружена, вкрай непроста, незважаючи на те, що до опалювального сезону залишається ще 3 місяці. Практично вся Україна розуміє, що цей опалювальний сезон, можливо, буде одним з найжорсткіших за останні, якщо не 10-20 років, то 5 точно. Завершив свою промову міський голова короткою інформацією щодо планів на міську лікарню як опорну, подякувавши за підтримку та сприяння у цьому питанні народній депутатці Ользі Смаглюк-Василевській. Ми працюємо активно з Київською обласною адміністрацією, з госпітальною радою. Є порозуміння з Міністерством охорони здоров'я. Активну підтримку і дієву підтримку нам дає наша народна депутатка Ольга Михайлівна Василевська-Смаглюк. І ми збираємо підписи населення, а таким шляхом пішли інші міста Київської області, і вже ці підписи зібрані і передані, для того, щоб визначити нашу лікарню все-таки опорною. По кількості обслуговуючого населення ми не відповідаємо критеріям, це зрозуміло, але по всьому іншому готові додати сил і відповідати всім критеріям. Що це нам дає? Це нам дає можливість потрапляти до державних програм підтримки. В першу чергу в частині обладнання, в частині державного фінансування на інші напрямки. В іншому випадку всі витрати додаткові, які не покриває НСЗУ своїм контрактом, будуть лягати на плечі міського бюджету, на плечі платників податків нашого міста. Тому також буду просити вашу підтримку сьогодні в цьому питанні, щоб ми зайняли активну позицію і в нас є всі перспективи для успіху. У продовження теми першим розглянули проєкт про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я на 2021 рік, під час обговорення якого депутати поставили чимало питань своєму колезі, що за сумісництвом є директором КНП «Міська лікарня». Стосувалися вони скорочення персоналу, покращення матеріально-технічної бази, розширення медичних послуг, роботи невідкладної медичної допомоги та переходу до статусу опорної. Більшістю голосів все ж таки затвердили проєкт та довготривале обговорення показало, що найближчим часом необхідно провести круглий стіл. Не менш болючим питанням є опалювальний сезон. Тому наступним, що розглянули депутати, став звіт директора КП УЖКГ про діяльність підприємства у 2020 році. Щодо власних думок щодо подальшої долі підприємства, на жаль, складно зараз судити, оскільки підприємство перебуває в процедурі провадження банкрутства. У нас можливі, на жаль, два варіанти – ліквідація або санація. Ми дуже сподіваємося, що все-таки санація наша в вересні місяці все-таки вернеться з касаційних судів і перейде до розгляду, і будемо сподіватися, що її все-таки затвердять. І якщо ми приймемо тариф, на жаль, ви
правду сказав Юрій Кирилович на початку сесії, що якщо населення буде в змозі його платити, то, можливо, ми підприємство зможемо витягнути. Але, на жаль, вважаючи те, що середній відсоток сплати за 2020 рік становить 87 за всі послуги, скажімо так, то розраховуючи на таке підвищення і поданий нами тариф на розгляд виконавчого комітету на сьогоднішній день для населення становить 2800 замість 1620, який працював в минулому опалювальному періоді, то, звичайно, існує дуже великий ризик, що платоспроможність буде ще меншою. Ну, ми намагаємось з цього виходити. Так, справді, договір з НАК «Нафтогаз Трейдинг», забіжу наперед, в нас на сьогоднішній день він є підписаний, він вже надійшов нам на нашу адресу. Ціна на газ для населення вже зафіксована на цей опалювальний період і становить там 9,323 гривні. Для бюджету газ постійно дорожчає, зокрема, вже в серпні місяці прийшла додаткова угода, там 16 тисяч вже. Тому тариф, на жаль, для бюджету на сьогоднішній день, по нашим поданим розрахункам, вже 3800. І по бюджету будуть, по всім прогнозам, по всім розмовам, по всій інформації, з ким ми спілкуємось, для другого об'єму ціна буде рости. До 20 тисяч, можливо, навіть до кінця року. Під час обговорення депутати все більше ставили питання щодо збиткової роботи підприємства та майбутніх тарифів і можливих ризиків, пов'язаних із цим. На збитковість підприємства натякали і директору КП «Славутич електромережі». Чи звіт про роботу підприємства також встигли розглянути до обіду. Крім того, поставили декілька питань щодо проблеми з освітленням по місту, якості виконаних робіт та ціни на нові світильники вуличного освітлення, що замінили минулого року за проєктом енергоефективності. До слова, більшістю голосів депутати також підтримали проєкт щодо подання до німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ заяви на демопроєкт з енергоефективності, модернізації комунальної будівлі ліцею. На питання депутата Валентини Дарнопих, чому саме ліцей, міським головою були названі пункти умов, за якими можлива участь у даному проєкті. Виходячи з чого, будівля ліцею – єдина, що відповідає в місті наведеним критеріям. Завершилася перша половина п'ятого засідання шостої сесії розглядом звіту про роботу КП «Славутичводоканал». Більш детально з ходом засідання можна ознайомитися на ютуб-каналі міської ради.